За кубок в області змагалися 8 команд, які представляли усі райони Гомеля, так само Жлобін, Речицу, Мазири, Світлогорську. Кожній команді по 16 чоловік. Некоторих з гэтых спортсменів уже зараз можна називати будущим білоруського плавання. Серед удельників були кандидати і майстри спорту. Ребята, уже не маючи звання кандидата в майстра спорту, майстер спорту, значит, сегодня борются за звание сильнейших в Гомельской области и, соответственно, будут представлять интересы нашей области на предстоящих соревнованиях. Очень важное для нас, потому что здесь сегодня находятся тренера по резерву, сегодня находятся тренера училища Олимпийского резерва, а у нас впереди зачисление училища Олимпийского резерва. И, конечно, здесь хорошая площадка им показать свои результаты и, соответственно, быть замеченным. За два дні у басейні Палаца водних відов спорту розіграли амаль 40 комплектів узнагород. Некоторі спортсмени підіймалися на п'єдестал ні один і ні два рази. У агульному заліку перемогла команда Жлобіна і стала владельником кубка. Гэта значне досягнення. Аддзяленне плавання у райцентрі з'явилося тільки у 2007 році на базі Центра Олімпійського резерву. І ось там уже виховали своїх майстров спорту. Ще є багато над чим нам поработати. Це тільки перші ласточки. І сподіваюся, що в 2020 році ми вже сможем подготовить того спортсмена, который будет представлять Гомельскую область от лица Жлобина на Олимпийских играх. По выниках Кубка в области будет сформирована сборная команда с 24 спортсменов, якая представит наш регион на Кубке краины, який у середине липеня будет примать Гродно. Максим Савин, Максим Славин, телерадиокомпания «Гомель».